До такої патології, як омофорлі, призводить дуже багато причин. Серед них це неврологічні проблеми, проблеми з шийним відділом хребта, запальні захворювання лор-органів, це фарингіти, тонзиліти, ларингіти, риносинусити. Також стрес є найчастішою причиною таких відчуттів, а також захворювання шлунково-кишкового тракту. Якщо ви маєте такі скарги на ком в горлі, то зверніться, будь ласка, до лор-лікаря, який зможе оглянути вас і визначити, чи є у вас проблеми верхніх дихальних шляхів або пухлини, чи вам необхідно звернутися до іншого спеціаліста, невропатолога, терапевта, ендокринолога. Якщо ви маєте скарги на ком в горлі, то візит до лікаря не затягуйте. Це допоможе швидко розібратися з проблемою та прискорить одужання. Лікування такої патології зазвичай консервативне, але якщо є деякі стани, такі як пухлини верхніх дихальних шляхів, то вони потребують оперативного лікування.